серія «Аурум» пропонує моделі ортопедичних та високоортопедичних матраців, вироблених за ексклюзивною технологією, що забезпечує оптимальну комбінацію м'яких та жорстких шарів. Представляємо вашій увазі «Аурум Ліра». Двосторонній ортопедичний матрац «Аурум Ліра» – це мультишарова модель, здатна перетворити ваш сон на здоровий відпочинок. Основу матрацу складають три шари. Основний шар – жорсткий пінополіуретан «Хайфом» з перфорацією. Пінополіуретан з підвищеною жорсткістю «Хайфом» – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне і природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається з його комірчастої структури, яка з одного боку рівномірно розподіляє навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Перфорований шар пінополіуретану «Хайфом» призначений для створення ефективної підтримки, відтворюючи властивості пружин, такий шар вдало компенсує навантаження ззовні та перерозподіляє його усередину моделі. З однієї сторони матрацу розташований 5-сантиметровий шар високоеластичного пінополіуретану «Хайфом Біо», який уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. З іншої сторони знаходиться шар м'якого пінополіуретану «Хайфом Біо». Цей матеріал має регулярну комірчасту структуру, але характеризується підвищеним ступенем м'якості. Марки пінополіуретану, вироблені за технологією «Хайфом Біо», це екологічно чисті антиалергенні матеріали, вироблені з сировини рослинного походження, які ефективно розподіляють навантаження завдяки комірчастій структурі, що дозволяє вільно циркулювати повітрю всередині виробу. Матрац характеризується середньою категорією жорсткості. Чохол з високоякісної тканини з натурального стечу дуже м'який, комфортний та витривалий до будь-яких навантажень впродовж багатьох років. Висота 21 см, рекомендована вага 130 кг.